якби представить, що в Польщі своє середовисько патологічне, і що до них входить якийсь фацит з ІПН. О, курден фацит з ІПН пришел. О, щось принес. Морихи якось, то давайте нам. І одраз то середовисько патологічне притважащому, прирабяще патологічно пристемче. А часами, як ми відімо з забуйством пісовців в свої часи, і терористичне. Попросту патологічно забуйче з дополячим і ПНовським стаєм, та це люди вижуцонне якось шмеча з спольоти богатий люб якийсь там заможний польський. Ну і поляці у себе в краю і поза границями краю, на урлопах, уікендах, на вчасах, хцом віддихач повітрям чистим, певним сатисфакції. Не тільки від свободи, а й від шацунку до поляка. Там, де він отвіра окно в якимсь курорті, пінкнем готелю, на який він видав з родином слони форса. Отвіра окно, а там лазурний брег, може, пінкне люди ходзом. І он тим людям честь, хай! І те люди йому теж «Відам поляк! Хай поляк! Вігет з діл! How do you do? Yes, I'm fine, thank you. It's very nice to meet you. It's very nice to see you again. Oh no, it's not this. Odczuć związek z tymi ludźmi, którzy szanują tego Polaka. Ale niestety zamiast tego Polak często musi machać inną ręką tym ludziom. Бо цей час огляда на відомощі, що ще наброїла, накоїла його влада польська в Польщі, щоб до поляка був такий стосунок, такі relationships поза границями краю. Не тільки в тих краях, де поляка безвзглядно шанують, як в східній середковій частині України, Рівніш зараз вже і на Західній, в інших краях теж. А і в тих краях, там, де вонпливості до шацунку через свої уренди, круто через свою владу, яким треба цілий час так контролювати, щоб той поляк відчував пінкний бриз і повітря файного, доброго до нього стосунку. А для того Поляк, звичайний, нормальний Поляк, повинен тримати своє владу за яя, щоб та влада тримала шацунок для Поляка в цілому світі. Для того я мислю, що в Польщі повинен повстати пантеон відповідальності польських влад за допровадження Польщі до стану упадлощі, безбронності і зненавідзення людності місцевої поляків, людності польської на тих теренах, в яких ці поляці замешкають. На самому Волині, то є 1800 місць, вісок, де поляці зостали замордовані. Інститут пам'яті народової został тут цілковіче заблокований, а нам ході тільки о одне, щоб в тих місцях поставити крыж. Przez kogo został zablokowany i dlaczego? Przez władze Ukrainy, instytucje odpowiedzialne za tą politykę pamięci na Ukrainie. Tu jest nasz apel do Ministerstwa Spraw Zagranicznych o wsparcie, bo my prowadziliśmy rozmowę, doszliśmy do takiego momentu z tymi instytucjami odpowiedzialnymi za upamiętnienie, za poszukiwania z odpowiednikiem
Ukraińskim Instytutu Pamięci Narodowej doszliśmy do takiego momentu, że dalej rozmawiać się nie da. Nasze możliwości się tutaj zakończyły. Może to jest temat do kolejnych prac dla Fundacji Łączka. Na Litwie, na kresach dawnych Rzeczpospolitej, Po identyfikacji, która będzie oczywiście bardzo trudna, bo często po jednym człowieku została taka mała kosteczka, prawda? I teraz trzeba wydobyć z tego materiał genetyczny, porównać z DNA roślin, także to będzie proces długotrwały. I właśnie, że im żadnych tym środowiskom udowodnień, faktów, dokumentów nie trzeba. Te środowiska bardzo cieszą się swoim niedorozwiniętym od normalnej wspólnoty rozwiniętej polskiej mózgiem, cieszą się, że przyszedł jakiś dopalacz z IPN i dał im jakąś dozę, jakąś dobrą mrychę, żeby oni tym samym skompensowali swój ustrój taki, no, bardzo smutny. Oni tam leżą całymi dniami, jakimś gównem zajmują się, a tak z takim antyukraińskim zabarwieniem już, oni mają polityczne odznaki i ich pokażą w telewizji. Jak oni rzucają kostki na bruk, jak oni brzydkie słowa wymawiają po polsku właśnie, że na ulicach polskich i nie tylko. Jak oni banery, jakieś flagi swoje malują z jakimiś pogańskimi symbolami, jak oni włażą, włamywają się w kościoły. I to tylko przez jednego dopalacza IPN, który im przyniósł fajną, bardzo dobrą nowinę, wiadomość, że trzeba iść na Ukraińców, bo oni pilowali dzieci, młodzieńców piłami, wyczynali, odczynali. Tak, tak potwierdzono. FSB Rosji z Moskwy, z Kremla, wszystko potwierdzono. Komunistyczne mamy dokumenty, mamy tego kolaboranta terrorystów Isakiewicza, Szatana Sutana, jego też oświadczenia, świadectwa na ten rachunek. I wszystko w porządku teraz. Można całe pentagramy nawet malować, szatańskie, założyć chrześcijańską sutanę i malować krwożercze pentagramy nienawiści do Ukraińców. I oni nawet nie będą sprawdzali, czy dobra ta mrycha IPN-owska, czy nie. Najgłówniejsza rzecz, żeby ich patologiczne burdy były jakimś czynem usprawiedliwione. I ich pokażą w telewizji jeszcze do tego. Będą o nich mówili. I wy już tylko popatrzcie, sami nigdy o nic nie walczyły. A to zamiast nich robili solidarnościowcy i w ogóle zwykli Polacy. Leźli życie i żywot swój oddawali. A ci potem takie patologiczne środowiska włażą i krzyczą, że o, to wszystko Dmowski zrobił. Wy już tylko popatrzcie, cyrk czystej wody. Duda nie spełnił moich marzeń, ja za niego głosował, a on ustawy o sądownictwie nie przyjął i na dopracowania, żeby wszyscy opcje polityczne w tym uczestniczyli. Ja za niego głosował. No właśnie, to tak siebie, tak samo jak i kiedyś Dmowski, jak pisklęta, jak podstawówki, dzieci. Так само, як було на Пілсудського, коли Пілсудський той став, той народ, який був на колянах і вже призвичайлося кількасот лет перед Москвою і перед Берліном стати, перед Австро-Венгерською імперією на колянах, і яким чудом маршал Пілсудський піднісав той балаган, то разом з тими бурджістами, клінкайонці, разом з тими ЛГБТ-шним НДЦ-ем бурда і клінкання, на ніс не здольне. І Пілсудський так і піднісав то панство з колян, цуд надвісло зробив.
А чьи только бігали і спіскували на нього. О, мислям же, Дуда теж бенче скакал, як я теж в маскотках, шичили, українці вон, польська тільки для поляков. Так і сам гасло були в чудесті лята, коли разом мешкали українці і поляці на кресах сходніх. Польська тільки для поляков, то з хітлеровських півних путчів НДЦ і та ОНР це привнесла до Польщі. І так ще й стало, що Польська стала нікому не потрібна на кресах сходніх. А солідарношовці, а нормальні поляці, войска польська гине, віддає життя, живот за тих. А вони скачуть, ну як їх можна до політиці впущать в огулі? А ІПН потрібен таким тацим людям тільки для єдної цілі – спевнення своїх патологічних середовіськових мажень. О, ІПНовець пишет, слухай, ми за тебе заголосуємо, нас тиле в Польсі, віж, лечь по бутильке віне, там назва така тільки вежі – кривавий бандеровець. І там бенче намалювано, як он там пілом розчина младенців. О, весь то віно і враце втеди заглосуємо на тебе, бо нас таких твєш віля. Як цю тего не спрямніш нашого, ми не заглосуємо, нех вас зежвам те лівіця тут, як і цілий час жрила. Ми ж бенчем кшучили, Польська тільки для поляков, як і в часи ПО. Вигляндеш за окна, а там Польська для Польська для поляков, яка польська? Ну, власне, пиовська польська, здраждецька польська, аферальна польська, польська франковічі, польська слідство смоленського, польська амбергольдов. О, і ми теж бенджемо кшучелі, вони нас услышують, і теж людовіська, такі самі як ми, тільки левіці, леваці, вийдем і ми бенджемо з ними, і бенджемо вам бурда, бурда, бурда. І нігде Польська ваша не бенджі квітнувцим краєм, тільки бенджечі, як і ми, патологічним середовіськом. То вам земство за то, що ви не щете нам віна, кривавий бандеровець. О, то власне так з царські роси привнесли великом ідеї для люду польського. Чонгли розбірового сам себе не стоїте. І навіть народовці мільчуть о тим, що коли поляків в Англії забіяємо і з ненавідзінням прислідуємо. Не мовимо о тим, що поляків прислідуємо тільки за те, що вони поляці. І щось злого, з ненавідзоного проти поляків тільки за те, що вони поляці. То нелогічно. Для того, що самі поляці там приїхали. А на кресах всичко наоборот, бо там представлені поляці були як великі пани, які гардзом тими брудними холопами-українцями, які їм заздрощують і їх забіяють через те, що вони великі пани. Такий деліріус і облуда прислідує цілковічі конденсуючі і акумулюючі в мозку польським. І молоді так само повторюємо покоління в покоління те бздете, замість направіння ошибок, помилок, ошерства проти самих собі і облуди, як чоловік, інший чоловік, який не знає, о, що хоче. Вчора уводжив ще, діще він пита, по це, для чого і хто мордував поляків на Волині. Бо він всюди слышить, що тільки мордували українці, а для чого, а по це? Ну, а для того, що вони були схизофреніці, або там націоналісти, збродняжі. Як-то так не в'яже ще. А поляків мордували тільки через те, що вони були поляці. Ну, зато теж не мордує ще. То теж нелогічне, то ідіотичне завжди ствердження. Здання. Людобуйство, геноцид,
prowadzi państwo, które rządzi na tych terenach. W ten czas, kiedy to była okupacja, była wielka linia fronta. Ludzie walczyły, front. I dlatego Polacy pytają, a zamiast odpowiedzi, oni wybzdywają swoje patosne, patetyczne, jak Mendler, популістичні гасла і ніц. Як Хітлер вимовив, тільки популістичні, які можна перекрутити в будь-які, як Геббельс, будь-хто. Популізм і тиля. А конкрет нема. Так обо всім і о ніц. І кожен той популізм можна перекрутити в будь-якому стороні. Для того і нормальний чоловік запитає у того поляка, не тільки у того, який з родиною відкриває вікно, щоб віддихати air of the freedom, повітрям свободи, а й для того, щоб нормального, звичайного поляка запитати, що, ну, наприклад, обивель були там України, люб там Казахстана, ну, добре, України Західній, який отримав карту поляка. Потім він стає ще поляком, обивателем польським. Тим, который отшимал карты поляка. И он плачет за своих податков на службе ИПН. Что значит? Что он здрадза через то плацение податков для службы ИПН, который отшимует еще за рахунок обывателей польских. Он здрадза. Вчера был украинцем, дичий поляк. Вчера он не сплатил тем, которые не хотят втлумачить, для чого поляків забіяли, а тільки наганяємо ненавість і повторки з розривки. Ненавість на поляків. По це то робить? По це то робить? Чи то політична корупція? Ні. То історична корупція. То звиклий люб то дебілізм, люб то попросту, ну, спеціальне з ФСБ Росія, але ж і ФСБ Росія втеді утримує тен ІПН польський, і податник польський утримує тен ІПН польський. І які форси на музеї Другої війни світової видали. А на звикле запитання вони не можуть відповісти, для чого такі поляків мордували так окрутні, як вони мовлять, на Волині. В Гулі, ну, окрутні, не окрутні, мордували. І для чого поляці зараз через то, що ІПН-овці окрашлили, називаємо УПА, українському повстанчим армії, бандами, дивні. Для чого бандеровці са банди? Же то, а якби у Стефана Бандера було назвисько там Ангеловський, люб ще якийсь там Єрусалимський, люб Качинський, люб Дональдовський, чи теж так зі злем, так його бандера окрешляли, бандеровці, збродняжі, банди. Доводів нема, люб вони са, але ІПН-овці не хочуть подати українцям, тільки мовлять, як уж зложено все, уж не треба ні з удовольнять. Уж все за вас зробили, ЕПН-овцы. Окрешлили, кто винный, кто не. Так. Але доводов они целый час, сконт, кто, где, как можно то подтвердить, звергоднить. Для того я шумлю, что якийсь такой пантеон повинен повстать, там, где вспиратель сепаратистов, тих терористів зараз, які на Донбасі, тен Залєзький, Шатана Сутана, Ісакевич, Ісакович, тен псевдокщонц. От його теж там такого, як шур влаже, заклада Сутана, щоб поляці тільки увіжили в його терористичне навалання ненавищі на поляків. Ну, він же не на англіків наганя. От то ж сомнення з ненавищем. А на поляка, на нормального нашого брата, сестра, на поляков, то он робить.
так само, як робив Ендеца, так само, як робив Дмовський. Чоловік ще царського, всього такого похольства, з думи царської. І решта Ендеці, і решта антипілсудчиків цього часто робили. І отримали 17 дні, на тилі була польська беззбронна, щоб тільки бути таким беззбронним і зненавідзонним всіткими, щоб такі стосунки були до поляків. То пристемство, колеги. І ПНовці теж на форси податників роблять тим самим своїм дьявольношим пристемство прочив народа польські, найперв. А то, може, вони мають рацію стану свого і ПНовського. Може, там Залєзький має теж рацію стану ФСБ, КГБ. Кожна партія політична має свою рацію якомусь. Але це то стосується до звиклих обивателів поляків. Стосується в огулі, а найбільше стосується в злом години, страшно часу, коли та ненависть прирабиться в крив, а політиці, чи, які навалували до ненависті, чекаємо, люб до Лондона за золотом, люб були где, вони запердаляємо, як запердаляли нестети з Катиня 10 квітня. Я не мовлю, що там за страху, але за встиду, що вони помислим, що захочили там інформацію в російському. Антипольском, антивагуле людском, кламство захочили, же п'яні лечили, спадли, ой, зараз на нас помислим, же і ми зараз теж п'яні приїхали, ідемо, ідемо, солідарна Польська, ідемо зараз спіс, всі ідемо, нема тут влади. Це то всіко повинно стосовуватися до звиклого поляка, нашого брата, сестра. Ніц. Для того, бачите самі, чого варте чи наволивачелі ненавищі, кламства, ощерства, облуди і решта зла на своїх братів.